знаю, що математика знадобиться мені в майбутній професії та в подальшому житті. Я хочу стати дизайнером. Тут ми робимо всякі досліди, вчимося працювати в командах. Дашенька, який експеримент ти хочеш продемонструвати? Бактерії, що зникають. Для цього експерименту нам потрібно аркуш паперу, маркери, простий олівець, пергаментний маркер, лоток з водою та зіп-пакет. А яка будова бактерії, Даш? Бактерія – це одноклітинний організм, що має цитоплазму, цитоплазматичну мембрану, клітинну сітку, а також слизову оболонку. Має органи. І ще, до речі, цей досвід не тільки біологічний, але він є ще і фізичним досвідом. А саме, ми зараз підтвердимо з вами перший закон фізики – заломлення світла. Ми зараз переконаємося, як буде заломлюватися наше світло. Отже, ми бачимо, що бактерії що? Зникають. Бо заломлений падаючий промінь світла перпендикулярний до площі поверхні. STEM-челенджі і хендкрафтинг. Для вихованців Сумського обласного центру позашкільної освіти ці слова – не порожній звук. Тут вміють цікаво пояснити явища і процеси, що відбуваються в природі та світі. А вихователі центру позашкілля щоразу доводяться на заняттях у різноманітних гуртках. На заняттях ми здебільшого розв'язуємо цікаві логічні задачі. Ми конструюємо геометричні фігури з конструктора, з паперу та іншого підручного матеріалу. Ми вчимося розв'язувати головоломки, танграми чи колумбове яйце. Математика є важливою складовою STEM-освіти, і тому її навчання є дуже важливим. Вона розвиває в дітей логічне мислення, уяву, просторове мислення. На заняттях гуртка ми займаємось геометричним конструюванням, що розвиває у дітей просторове мислення. Також ми займаємось розв'язанням різних задач прикладного характеру. Дітям дуже подобається, вони розуміють важливість математики, що вона в усіх сферах нашого життя є, і вона дуже їм знадобиться і в подальшій професії, і взагалі в повсякденному житті. Вчаться і тому, що зараз на часі, а саме, як приготувати антисептик у домашніх умовах. Скажи, будь ласка, ти використовуєш і перекис, і спирт. Можливо, спирту було б достатньо? Ні, адже перекис водню вбиває спори, а спирт вбиває великі бактерії. Так, чудово, згідна. Прості речі рятують життя. Під час пандемії коронавірусу звичним атрибутом для усіх стала маска. Її також можна з легкістю зробити самотужки. Хлопці з гуртка робототехніки теж переймаються проблемою поширення хвороби. Відтак свої знання втілили у цікавий проєкт. Ми займаємося робототехнікою вже на протязі декількох років. У цьому році вже втретє приймали участь у обласних змаганнях з робототехніки. Розробили робота, який зараз вирішує одну із найголовніших проблем під час карантину та всесвітньої пандемії. Робот DeliveryBot, він зменшує кількість контактів між людьми, тим самим зменшує якраз таки рівень захворюваності. Робот має в себе вбудовану систему геолокації, та він, якщо поставити точку, то він зможе якраз таки проїхати до тієї точки, ну, якраз таки перетинаючи всі перешкоди, об'їжджаючи та намагаючись піднятися або спуститися по цим якраз таки перешкодам. Управляти пристроєм можна дистанційно за допомогою мобільного телефону. Як це працює, хлопці демонструють наживо. Зменшуємо швидкість. Також можна зменшувати та збільшувати швидкість просування. Зараз хлопці тестують свій прототип. Вони зробили два вже боти, які є в розробці. Вони зараз програмно під'єднані до комп'ютера, де проходить саме програмування.
всебічно розвинені, здатні до інновацій, відповідальні патріоти і громадяни. 21 сторіччя диктує свої правила. Технології та інженерія нині є рушійними силами прогресу. IT-фахівці – одні з найбільш затребуваних спеціалістів на ринку праці, які рухатимуть українську економіку вперед. Допомогти їм у цьому завжди готова дружна і креативна команда педагогів Центру розвитку «Дім». Дітям дуже цікаво ці заняття, адже вони кожен день зустрічаються з гаджетами, з комп'ютерами, з елементами програмування. А робототехніка, вона об'єднує сукупність всіх цих і шкільних предметів, і програмування, і комп'ютерних ігор, яких елементи комп'ютерних ігор є. І спочатку вони збирають електричні схеми, потім переходять в більш складну робототехніку. Lego, NXT у нас комплекти, Lego, EV3. Це більш вже складні комплекти від компанії Lego, які йдуть вже на більш розвинутих в плані конструкторських здібностей, інженерних, проєктування. Не менш цікаві за моделювання, конструювання, будова Всесвіту і людського організму, рослинного і тваринного світу. Бути справжнім дослідником і першовідкривачем надзвичайно цікаво. Де ще побачиш бактерії, що зникають, або дослід із танцюючим молоком? А ще тут можна дізнатися все про шкідливі і корисні якості найпопулярнішого продукту в світі. Цукор – це солодкий на смак харчовий продукт, загальна назва простих вуглеводів. Ця група складається з монсахаридів і дисахаридів. Марінка, а що ж таке сахароза? Сахароза, яка у повсякденній мові застосовується як цукор, виробляється промисловим способом з цукрового буряка. Розумничка. Якщо вживати багато цукру, може виявитися ожиріння, сахарний діабет, іноді буває атеросклероз. Дослідницька лабораторія Green Lab у CRDIM є своєрідною, унікальним освітнім середовищем, у якому створено умови для експериментально-пошукової діяльності для наших вихованців, а також використано технології і можливості доповненої реальності. На заняттях панує насичена емоційність, адже діти мають можливість експериментувати, повноцінно виконувати досліди і виконувати пошукову роботу. Повірити у свої здібності та розкрити власний потенціал – покликана STEM-освіта. STEM-освіта – це освіта дії, освіта дослідів, експериментів, певних іспитів, яка вчить дітей не боятися робити помилки, а навпаки аналізувати свої дії, результат своїх дій і робити ще далі кроки. Тобто ми формуємо в дітях критичне мислення, вміння вирішувати проблеми, що є однією з ключових навичок сучасної особистості. Центр розвитку професійного самовизначення дітей та учнівської молоді «Дім» є освітнім проєктом Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Наш центр розвитку «Дім» реалізує STEM-освіту. Мабуть, один з перших освітніх закладів в нашому регіоні, який почав займатися саме такою трендовою, сучасною. І хочеться звернути увагу сьогодні саме батьків, взагалі громадськості, на позашкільну освіту, в закладі яких діти можуть отримувати, по-перше, якісні освітні послуги, тому що ми державна система освіти, і якість нашої освіти регулює сама держава. По-друге, ці послуги є сучасними, тобто ми йдемо за сучасними течіями, трендами в освіті, і іноді позашкільна освіта сама ці тренди започатковує. І по-третє, наші освітні послуги є доступними. Доступними територіально, бо мережа освітніх закладів позашкільної освіти дуже така розгалужена. І, ну, можливо, таке важливе питання для батьків, вона є доступна фінансово, ця освіта. Не школою єдиною, покоління Z, саме так називають дітей, що народилися у проміжок з 1997 по 2012 роки. Ці діти є мобільними у сприйнятті культури і толерантними до різних її проявів. Крім того, вони в активному пошуку нових джерел знань. Отримати їх допомагає саме позашкілля, що поєднує в собі традиції та інновації.